Антон, привіт, слава Україні. Героям слава. Зі мною представник команди «Алсер». Вітаю вашу команду сьогодні з дуже емоційною, солодкою і морально-вольовою, по-перше, перемогою. Рахунок 4-3. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало саме ключовим у матчі. Дякую за гарні слова. Вперше трошки був сьогодні збір такий покращений, ніж минулі матчі. Сьогодні трішки так розмовляли, ми цю команду вже обігрували, знаємо, як з ними грати. Ну, вигравали 2-0, потім щось вони перевернули, програвали 3-2 і щось хлопці поникли, поговорили в перерві, ну, знайшли сили, скажу, перебороли себе і забили 2 голи і виграли матч. Ну, не матч, а справжній екшен. Дуже класна гра від обох команд. Поділися ще, будь ласка, своїми кандидатами, можливо, на звання лева сьогоднішнього матчу. Хто міг би стати, на твою думку? Ну, на першому місці відзначив би Куцюбу. Це 2 гольові передачі, заробив пенальті і забив гол рішальний. На другому місці відзначив би нашого капітана Гимбарка Сергія. 2 голи забив. Ветеран ж команди, ну і Товстяка Михайлова відзначив би, з Харіном в центрі грали дуже гарно, в пас. Ну, от цих би 4 би гравців би відзначив би зараз. Сьогодні вся команда у вас, можливо, була злагодженим одним механізмом – левом матчу. Сьогодні весь «Алсер» – це лев матчу. Да. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі таких же виступів у чемпіонаті Києва. Дякую.